Сьогодні проти Народного фронту фактично розпочато інформаційну війну телеканалом «Інтер». Причини цього дуже банальні і прості. Власники телеканалу «Інтер» – це Дмитро Фірташ, який сьогодні під арештом у Відні, і Сергій Льовочкін, який очолював адміністрацію президента Януковича. Вони насправді, ну скажімо так, певні економічні збитки сьогодні потерпають від тої політики, яку проводить уряд. Справа в тому, що Арсеній Яценюк ухвалив рішення повернути у державну власність два гірничо-збагачувальних комбіната, які урядом Азарова були передані Фірташу в оренду. За цю оренду Фірташ платив 100 мільйонів гривень щороку в український бюджет, а собі в кишеню отримував понад 1 мільярд гривень. І після такого рішення Арсенія Яценюка ось цей мільярд йде тепер у бюджет України, а Фірташ недоотримує цей мільярд у власну кишеню. І саме це стало причиною, що його телевізійний канал сьогодні так активно критикує діяльність уряду і видає по 5-7 сюжетів щоденно такої нищівної, достатньо угульної критики Арсенія Яценюка. Окрім того, є ще один дуже важливий окремий момент, який треба відзначити. Справа в тому, що Дмитро Фірташ продукцію цих гірничо-збагачувальних комбінатів поставляв в Росію. І в Росії ця продукція йшла на оборонний комплекс, на російське ВПК. І якщо врахувати, що Росія сьогодні веде війну проти України, що російська зброя задіяна у прямій війні проти України, то Фірташ допомагав фактично російським окупантам у війні проти України. І це теж важливий момент, який треба відзначити, що відтепер політика цих гірничо-збагачувальних комбінатів зміниться, і це буде використовуватися на користь української армії.